Всем мое почтение, друзья. И сегодня, 6 мая 2022 года, появилось вот такое интересное видео, где Данилов, секретарь национальной безопасности Украины, фактически косвенно обвинил Игоря Смешка, лидера партии «Сила и честь», в том, что он ждал россиян. Да-да, именно, что он ждал россиян. И то, что он пропал с 24 по 27 число, он молчал, а потом вообще исчез с радаров, так сказать. Вот как бы вы относились к этой информации? Мог Смешко работать на россиян? А если не мог, то почему-то Данилов говорит. Я думаю, безосновательно он бы так не говорил. Вот посмотрите это видео. Ви не чули цей? Ні? Це хто? Ну, Смешко у нас є такий колишній очільник спецслужби. Ігор Смешко, політик. А, це той, який мав би чіпати Медведчука і інший, і не чіпав жодного разу. Абсолютно. Це цього? Так, так, так. А, це той, який сіла і честь? Так. До речі, це той, який з радарів пропав 27 лютого. Ну, в Чернівцях чому? Ну, я не знаю, де. Ну, там, про променади по-Кобілянській там кажуть. Вони ж постійно там же ж були ж... першими на всіх ТВ і на всіх були, от, це працювало смішно. Так, так, так. Ну, дивіться, може, ну, я не знаю, чи можна йому доручати гуманітарними концернами займатися, але я не знаю, може і можна, от. Але я не знаю, для чого він жиж. От. Я розумію так, що чекав росіян, якщо він мовчав з 24-го лютого, може, ну, треба запитати, до речі, журналістів, може, він їх чекав, щось він пропав так з радарів. И напишите, что вы думаете по этому вопросу. Будет интересно знать, что мы все думаем. Я лично считаю, что Смешко мог работать на россиян и ждать их. А вы?